Докладно про головне, фахово про важливе. Час новин на телеканалі Раї. В студії для вас працює Вікторія Уніцька. Вітаю! До вашої уваги підсумки дня. Озеленення міста. Другий рік поспіль в Івано-Франківську провели акцію «Посади дерево в пам'ять про воїна». До неї долучились мешканці громади, ініціативні групи та представники ОСББ. Скільки дерев висадили цьогоріч, розповість Надія Польова. Франківці взяли участь в акції «Посади дерево в пам'ять воїна». Усі охочі зверталися у департамент благоустрою, який організовував цю роботу. Люди активно долучились до озеленення міста та збереження пам'яті про наших захисників. Це так сталося випадково чи дійсно такий символічний збіг, але ми посадили 12 дерев, якраз то получається пам'ять про кожного героя, який загинув, нашого випускника. Загиблий син Галини Силкіної навчався в університеті нафти і газу, працював звукорежисером на суспільному телебаченні. Був на війні та загинув під Бахмутом у жовтні 2022 року. У нас багато студентів воювали, і в пам'ять про них, крім мого сина, звичайно, студентська рада запропонували висадити алею в пам'яті біля коледжу, для того, щоб пам'ятати про те, якою ціною ми живемо в мирі спокою в нашому регіоні, принаймні. І хотілося б, щоб наші майбутні покоління, наші студенти про це пам'ятали. Студенти коледжу також долучилися до акції, аби вшанувати полеглих на фронті. Студенти різних курсів, різних спеціальностей, тобто це не було один курс, одна спеціальність. І приблизно 20, можливо, трошки більше людей, оскільки дерев було не дуже багато, більше не було потрібно. Пішло на це цілих, здається, часу відносно 3 пар, тобто це навіть якби звільнити з пар не вистачило би. Тому часу трошки це зайняло, бо тверда земля, трошки тяжко було, але ми справились і будемо раді, якщо зможемо ще раз взяти цьому участь. Ольга Загайкевич, мешканка вулиці Чорновола, рада, що є така акція, бо це і вшанування героїв та покращення екології міста. Мені не все одно, чи мої діти дихають. Ми часто звертаюся впродовж кількох років в департамент з тим, щоб виділяли дерева, і ми насаджуємо. Стараємося в себе на подвір'ю. Про цьогорічну акцію дізналася, бо на прийомі у Марцинківа. І, власне, звертали йому увагу на те, що одне з моїх питань, це було одне з те, що, власне, дуже добре було б більше озеленяти наше місто. І він мені сказав про цю акцію, відповідно, я звернулася до пана Андрія, якого я вже знала впродовж кількох років. В результаті маємо цих 2 дерев на нашій ділянці. Як розповідає заступник директора департаменту благоустрою Андрій Гаврилків, люди позитивно сприйняли таку ініціативу очільника громади. Практично у всіх районах міста ми забезпечили завезення, люди самі вже повисаджували. Ось люди сприйняли це досить позитивно, і я на мою думку, що потрібно проводити в майбутньому такі акції. На посадковий матеріал підрядник надав гарантію. Якщо вдруг, не дай Бог, якесь дерево не приживеться, то він протягом року його замінить. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, дуже важливо, щоб сьогодні пам'ятали наших героїв. Напевно, немає жодного мікрорайону, навіть великого двору, де немає загиблого героя. Тому пам'ять наших героїв, така акція вже вдруге відбувається, другий рік як поспіль, «Посади дерево в пам'яті». І дуже важливо, що мешканці долучилися. Ми мали, правда, обмежену кількість дерев, але посадили в різних дворах міста Івано-Франківська. І дуже важливо, що і місто озеленюється, і ми зберігаємо пам'ять про тих, хто віддав найдорожче своє життя. Захоплювався вагнерівцями і російськими казаками. В Івано-Франківську судитимуть антиукраїнського агітатора. Місцевий мешканець у забороненій соцмережі поширював проросійський контент. Що йому загрожує, розповість Юлія Торконяк. Антиукраїнський агітатор в Івано-Франківську судитимуть жителя обласного центру, який поширював проросійський контент у забороненій соцмережі. Кіберфахівці СБУ викрили чоловіка наприкінці 2023 року. Відтоді він перебував за ґратами.
СБУ встановила, що агітатором є житель обласного центру, який до виходу на пенсію працював у пенітенціарній службі. Через анонімний профіль він ділився численними відеороликами та публікаціями, в яких вболівали за перемогу російських вояків, романтизували найманців Вагнера та угруповання казаків. Натомість українців у цих дописах називали нацистами і фашистами, обвинувачували у вигаданих злочинах і раділи нашим втратам. У забороненій соцмережі фігурант був учасником проросійських груп, звідки поширював інформацію. Слідчі СБУ довели, що фігурант вважав правомірною окупацію військами загарбників Сходу України, а російську агресію проти нашої держави визнавав звільненням території. Матеріали щодо антиукраїнського агітатора передано до суду. Фігурант обвинувачується за статтею 436.2 Кримінального кодексу – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. За такі дії на чоловіка очікує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ. Був п'яним і не впорався з керуванням. У Рожнячівській громаді неповнолітній мотоцикліст вчинив дорожньо-транспортну пригоду. В аварії постраждала пасажирка. Подробиці розповість Юлія Турконяк. Аварія із постраждалою. У селі Петранка, що у Рожнятівській громаді, неповнолітній мотоцикліст спричинив дорожньо-транспортну пригоду. 16-річний водій мотоцикла, місцевий мешканець, не вибрав безпечних швидкостей руху та не впорався з керуванням. І як результат виїхав на узбіччя, де здійснив з'їзд у кювет. Внаслідок автопригоди пасажирка мотоцикла 2007 року народження, мешканка Рожнятівської територіальної громади, отримала травми. Дівчину госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні. Поліцейські перевірили підлітка на стан сп'яніння. Хлопець був нетверезий. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, в стані сп'яніння. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ. Вже третій рік поспіль в Івано-Франківську на території інноваційного центру «Промприлад Реновація» працює сортувальна станція. Як зародилась ідея створити даний простір та більше про його діяльність у наступному сюжеті? Зменшити негативний вплив відходів на довкілля та здоров'я населення. Вже третій рік поспіль в Івано-Франківську працює сортувальна станція «Респейс». Її керівник Назарій Веклен розповідає, для них завжди було важливо популяризувати серед українців дбайливе ставлення до довкілля. Так і виникла ідея створити екопростір. У нас такого, в принципі, в Україні мало. Так як заводів багато з переробки тваринної сировини, а самої сировини недостатньо. Тому і сміттєзвалище, яке є в нас в Франківську, здебільшого в області в Рибному, воно має свій якийсь термін. Тому єдиний вихід – це показати людям, що те все, що вони використовують, що вони п'ють, ну, всі ці побутові відходи, їх можна переробити як мінімум. А як максимум можна ще донести там різними розповідями, екскурсіями, проводженням інформаційним, маю на увазі, що можна пакетики не брати, можна використовувати сумочки багаторазові. Щосуботи станція приймає 15 видів вторинної сировини, зокрема папір, пластик, скло, тетрапак та паперові стаканчики. Щосуботи ми відкриті з 12 до 5 години. Люди безкоштовно можуть прийти, розсортувати своє накопичене своє сміття. Я їм допомагаю, звісно. У нас є багато різних маркувань, яких треба дивитися і дотримуватись правил. Також правило, що все має бути чисте, без залишків їжі. Якщо папір, то без скотчу, без скотч не переробляється. Вже більше року разом із сином Любомиром сортує сміття жителька Івано-Франківська Ольга Барановська. Поштовхом до цього стала її поїздка до Норвегії, де вона побачила, наскільки там люди обізнані в екології і як сортують сміття. Там навіть малесенькі діти, такі як мій малий, знають уже від самого початку з садочка, де що, в який контейнер кидати. І коли я повернулася, я вже прям дуже активно почала шукати, де б я це могла робити. І коли я знайшла цю ініціативу, я прям була дуже задоволена. Якщо, мабуть, людина не розуміє, наскільки це важливо, їй просто треба один раз поїхати і подивитися, як виглядає наше сміттєзвалище. І тоді вона все зрозуміє сама.
приніс побутові відходи на станцію і франківець Орест Фальчук. Розповідає, ідея сортувати сміття виникла в його дівчини, а він її підтримав. Ідея прийшла до моєї Юлі, і я її підтримав, тому що якось я відчуваю, що це правильно. Хоч зараз деколи є думки, що не до цього, насправді є якісь проблеми серйозніші, але я зрозумів, що це в першу чергу для себе я роблю. Тобто не так, напевно, відверто про екологію, як для себе. От цей порядок, сортування, якесь відчуття відповідальності і відчуття того, що можна на щось вплинути. Також на території екопростору «Респейс» можна принести кавову гущу, яку згодом переробляють на палети для обігріву. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ. Допомагають Україні з часів АТО. У музеї Небесної Сотні литовським волонтерам вручили відзнаки «Брат за брата». Цю нагороду заснували ще у 2016 році, а медалі виготовлені зі стріляних гільз. За постійну підтримку України у Музеї Небесної Сотні литовським волонтерам вручили нагороди «Брат за брата». Цю відзнаку для іноземців, які допомагають українським військовослужбовцям, створили у 2016 році. Медаль виготовляють зі стріляних гільз. Одну з них отримав доброчинець Донатас Дудутіс. Каже, Україну підтримує з часів АТО, а з початку повномасштабного вторгнення доставляють не лише гуманітарну, а й військову допомогу. Тут в Україні я просто волонтер. Ми доставляємо не тільки гуманітарну, але й військову допомогу. Ми завезли деяку частину спорядження на фронтові лінії. Протягом останніх місяців ми завезли декілька машин в Україну, а за останні три дні ми самостійно завезли два авто поза шляховика Міцубіші сюди в Україну і також військове спорядження для хлопців, які знаходяться на лінії фронту. На Заході кажуть, що будуть допомагати, скільки буде потрібно Україні. Ми кажемо трішки по-іншому. Ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно для перемоги. Литовський волонтер Аудріус Скайстес зізнається, ці відзнаки для них несподівані та приємні. Каже, вони щиро вірять у перемогу України і своєю підтримкою намагаються її пришвидшити. Ми робимо це від щирого серця, хочемо допомагати Україні, бо розуміємо, як складно в часи війни. Ми будемо продовжувати до нашої перемоги. Пару днів тому ми привезли два авто Міцубіші L200 військовим. Їм потрібні саме такі типи машин. Передали їх в Києві, будемо продовжувати надалі, бо наразі зібрали ще декілька авто вдома і в скорому часі привеземо їх у Івано-Франківськ. Голова громадської організації «Науково-аналітичний центр Івано-Франківської ОТГ» Роман Харук впевнений, ці відзнаки мотивуватимуть іноземців продовжувати допомагати Україні. Мотивація дуже потрібна і як для волонтерів, так і для тих, хто отримує донати, тому що я познайомився з литовцями рік тому назад, і у нас такий лозунг навіть виник: Україна і Литва переможе москаля, переможе та болото. І думаю, що ми висушимо та болото, і ми все-таки переможемо цій війні разом з литовцями, тому що і українці, і литовці мають велику спільну історію. І коли я перебуваю у Вільнюсі, то на кожній вулиці, майже на кожному будинку, там є наші українські прапори. Загалом литовські волонтери лише від початку цього року передали Збройним силам України понад 30 автівок. Юлія Торконяк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія РАІ. Готували чебуреки та прикрашали паски. Днями у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі провели кулінарні майстер-класи для учнів початкових класів. Дітлахи пізнавали кулінарні традиції кримських татар та готувались до великодніх свят. Разом із малими кухарчатами кулінарного мистецтва навчилися і наші журналісти. Навчати дітей кулінарному мистецтву вже стало доброю традицією у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі. Тому майстер-класи для школярів проводять регулярно. Більше того, дітям такі заняття до вподоби. Сьогодні у нас таке дійство цікаве, яке проводиться практично систематично. Тому що саме оці діточки, які до нас прийшли,
це є наш вклад в майбутнє, це наш розвиток. Ось, і ми прагнемо якомога більше залучити дітей, привити їм своє, українське, привити їм нашу культуру, згадати те, що в дійсності ми є ті українці, які вміють все і які є найталановитіші. В один день відбулося два майстер-класи. Учні другого класу Бурштинського ліцею номер 3 знайомились з культурою караїмів та кримських татар. Їх зустрічали стилізовано одягнені викладачі та студенти коледжу. Маленьким кухарчатам вдягли ковпаки та фартухи. Далі була активна руханка, після якої взялися до роботи. Вчилися молоти муку та ліпити тісто. А все заради традиційної страви кримських татар та не менш улюбленої українцями – чебуреків. Діти мали змогу пройти всі етапи приготування – від розкачування тіста, викладання начинки з м'яса чи сиру до формування смачного чебурека. Весь процес приносив неабиякі емоції. Головне, що все вдавалося. Ми робимо сиром і з м'ясом. Ну, я хотіла з вас купити, але так в мене тільки одна начинка. Я сьогодні зробив гарний чебурек, аж 3. І тепер буду готувати мамі. А далі найсмачніша частина майстер-класу – дегустація щойно посмажених чебуреків. Наминали за обидві щоки. Дивись, ням, як смачно. Приготовлене власними руками завжди найсмачніше. Тепер матусям школярів додаються помічників. Чебуреки готувати уже вміють. А ось поверхом вище учні першого класу Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб напередодні Великодня вчилися прикрашати головну окрасу великоднього кошика – запашну паску. І кожного року ми стараємося проводити для учнів шкіл, ліцеїв такі майстер-класи, щоб учні ознайомлювалися, як оздоблювати пасочки, щоб наші українські традиції були в нашому малому поколінні, щоб ми не забували. І от ми підготували різне оздоблення пасочок. Вже випечені пасочки діти покривали смачною глазур'ю та прикрашали різною барвистою оздобою. Процес був надзвичайно захопливим. Юні кулінари докладали усю свою фантазію, щоб пасочки виглядали чепурними та смачними. У такий спосіб діти вже змалечку мають можливість побувати на професійній кухні, відчути себе у цікавій і затребуваній професії, пізнати щось зовсім нове. Задоволеними залишились обидві команди юних кулінарів. Пообіцяли неодмінно прийти ще раз. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «Рай». Про тугу за рідною країною. Художниця Оксана Тригуб-Мілашевич привезла до Івано-Франківська свої нові полотна. На виставці під назвою «Спадщина» мисткиня представила картини, створені за мотивами сюжетів Марії Примаченко та орнаментів косівської кераміки. Про новий етап у своїй творчості художниця розповіла Юлії Торконяк. Сум за Україною, що вилився у творчість. В Івано-Франківську художниця Оксана Тригуб-Мілашевич презентувала виставку «Спадщина». Вже понад рік мисткиня мешкає у Польщі. І працюючи над цими полотнами, зізнається, вона поверталась до рідного дому. Мені хотілося доторкнутися до цього сакрального, до цього мистецтва, тому що воно вже існує більше 200 років, мабуть, там ще з 18 століття. З 19-го косівська кераміка взагалі зайшла в наш в простір, та, в мистецтво. Я думаю, це туга за батьківщиною, за нашою країною, за цим гуцульським духом, бо в мене чоловік гуцул і діти вже полугуцулятки. Я думаю, цей дух, він якраз отакий і випростився, можна так сказати, на цих полотнах цієї ідеї. Художниця розповідає, натхнення черпала в сюжетах української народної мисткині Марії Приймаченко та в орнаментах старовинної косівської кераміки. Та попри це наважилась створити і свої власні елементи. Воно таке збіркове, можна так сказати, з якихось елементів. Але я, коли більше вивчала цю тему, ясно, через інтернет, більше читала, якісь передачі дивилась. Я зрозуміла, що можна експериментувати і можна дійсно створювати не тільки якісь такі класичні мотиви, які всім притаманні і всім вони вже відомі, а можна дійсно створити якісь своє бачення цього. І тут є картина, наприклад, ця, вона називається
«Дерево життя». Там це суто авторське. Да, там є коники, які взяти з інших сюжетів, але сама композиція – це якраз то, що, на що я так ризикнула таке зробити по-своєму. Для отримання ефекту кафелю мисткиня використовувала текстурну пасту та акрил. Галеристка Олена Бочик каже, у цих роботах Оксана Тригуб-Мілашевич відкрилась зовсім іншого боку. Цей проект він теж щось таке поміж керамікою і живописом. Він теж є якимось таким чимось свіжим, таким свіжим поглядом на наше народне мистецтво. Оксана, вона вміє бути різною. І це, на мій погляд, це плюс для художника, що вона шукає себе в різних техніках, в різних стилях живопису. І це, звичайно, плюс для художника, що художник хоче розвиватися і йти вперед. Виставка «Спадщина» експонуватиметься у фортечній галереї «Бастіон» до 16 травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї». Великдень, День матері та 362-га річниця заснування Івано-Франківська. З нагоди цих свят у громаді проведуть понад 70 заходів. Більше про них розкажуть наші журналісти. Напередодні Великодніх свят, Дня матері та 362-ї річниці заснування Івано-Франківська в громаді проводитимуть ярмарки, традиційні гаївки та батли духових оркестрів. На них збиратимуть кошти для Збройних сил України. Також 7 травня о 15-й годині любителів духової музики запрошуємо на батл духових оркестрів, який відбудеться на Вічовому майдані. Це буде між муніципальним оркестром духової музики, а також військовим. 7 травня о 15 годині в цей день будуть прославляти Христове Воскресіння творчі колективи Муніципального центру Дозвілля, Департамент культури біля архікатедрального митрополитчого собору Воскресіння Христового організує мистецький захід, святкові дзвони Великодня, будуть звучати великодні пісні, танцювальні колективи, відродять традиційні великодні гаївки. Також 7 травня в Івано-Франківську відбудеться панахида за бійцями, які загинули у російсько-українській війні. Цього ж дня Дім воїна організує заходи для захисників та захисниць. У парку культури та відпочинку Тараса Григоровича Шевченка відбудуться культурно-спортивні активності для захисників та захисниць України, фотозона мілітарі, майстер-клас зі стрільби з лука, за сприяння та підтримки Національного олімпійського комітету України, фотозона атракція та майстер-клас культурного бугурту «Мистецтво бою на мечах в середньовічному стилі». 8 травня, розповідає директорка Департаменту культури Надія Загурська, відбудеться акція «Волонтерський Івано-Франківськ». Всі бажаючі можуть долучитися до плетіння маскувальних сіток, створення листівок для військових. Акція відбудеться в молодіжному центрі «Рух». Також з нагоди свята матері в Івано-Франківську проведуть благодійний вечір вшанування матерів полеглих героїв. Ліліана Іванічук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ». Таким видався цей день на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте!